Їстівні каштани заполонили закарпатські ринки. Популярний інгредієнт національних французьких страв та улюблені вуличні ласощі італійців ростуть у низинних районах, навіть на вулицях Ужгорода та Мукачева. На базарах кілограм коштує близько 25 гривень. Плоди багаті на вуглеводи та мінеральні речовини. Продавці запевняють, плід однаково пасує і до м'яса, і до десертів. А за смаком та консистенцією нагадує солодку варену картоплю. Вже три неділі продаємо їх, то вже все, то вже остатки. Кого любить, то бере. По кілограму, по два в основному. Солодкі. Солодкі? Як картошка. Солодкий каштан вживається в їжу в зв'язку з тим, що він має дуже багато поживних речовин. В ньому є приблизно 60% вуглеводів, але також є десь приблизно 3% мінеральних речовин, є багато вітамінів. І його не можна вживати багато людям, які схильні до метаболічного синдрому, до цукрового діабету і так далі.